На фінальному етапі обласних змагань з футболу серед юніорів першими зустрілися команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Хмельницького та команда «Патріот» з Кам'янця-Подільського. Першою гол забиває команда Хмельницького. Під кінець матчу кам'янчани наздоганяють. Зустріч завершилась із рахунком 1-1. Гравець команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Андрій Тихонюк каже, команда налаштована на перемогу. Налаштування було лише перемогти. Ми спочатку приглядувалися до суперника, забили і пропустили дуже прикрий м'яч. В контратаку була помилка наших деяких гравців. Автор вирішального голу Назар Гриценко розповідає, вдалося відігратись завдяки тренеру. Після першого тайму зробили деякі зміни в составі, як тренер змотивував нас і на перемогу. Просто невдало пропустили гол, а після того зібралися своїми силами своєї команди і забили. Могли забивати другий, але не хватило часу. Назар Гриценко додає, грати з командою дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 було складно. Тактика була тримати сильну оборону, тому що Хмельницький ДЮСШ є атакуючою командою, і просто ловити на сильних і швидких контратаках і забивати голи. Три команди з Хмельницького увійшли до фіналу дитячо-юнацької ліги Хмельниччини, розповідає заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Сьогодні в фінальній частині 6 команд. Вони представляють дві команди. Це «Патріоти» ДЮСШ номер 2, місто Кам'янець-Подільський, команда «Енергетик» з Нетішина і три команди представляють обласний центр. Це дві команди «Поділля-Хмельницький» і одна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Микола Кузнєцов каже, змагання тривають ще у вересні. З вересня по листопад перше коло проходило, а з квітня місяця по травень проходили друге коло, і за результатами двоколового турніру, це ж кращі команди потрапили в фінальну частину. Всього в обласних змаганнях з футболу серед юніорів сезону 2018-2019 років взяло участь 14 команд Хмельниччини. Андрій Гуманий, Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.